На даний час підрядною організацією даний габаритний обмежувач забрано до себе на базу. Проводяться ремонтно-відновлювальні роботи, які частини можна буде використати повторно, але переважна більшість конструкції і підлягає заміні на нову. Поки що за кошт підрядника, але, наскільки мені відомо, підрядна організація буде подавати судовий позов для відшкодування завданих збитків.